Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. У Тернополі стартують безкоштовні курси жестової мови. Вони триватимуть 2 місяці по 2 заняття на тиждень. Про це розповіла співорганізаторка курсів Інна Москалюк. За її словами, для участі в курсах відібрали 30 осіб. Триватимуть вони до 30 квітня, каже Інна Москалюк. За її словами, викладатимуть у цій школі члени Українського товариства глухих. Воно було створене у 1933 році, зареєстроване Міністерством юстиції України 5 жовтня 1992 року. Об 11-й в сквері Кобзаря в Тернополі панахидою та покладанням квітів шанують пам'ять Тараса Шевченка. Про це повідомила керівниця прес-служби міськради Мар'яна Зварич. За її словами, також відбудуться літературні читання «Його весна до віку не зів'яне, його Кобзар нікому не спалить». Тарас Шевченко народився 9 березня 1814-го в селі Моринці Черкаської області. Помер 10 березня 1861 року в Петербурзі. Його поховали на Смоленському кладовищі. 186 книжок про Шевченка, з них 56 кобзарів зібрав тернополянин Іларіон Пилипець у своїй колекції. За його словами, найстаріше видання – «Кобзар» 1912 року. Бачила цю колекцію Світлана Лазорик. Це відпочинкова оселя родини Пилипець у селі Баворів Тернопільського району. Тут тернополянин Іларіон Пилипець разом з сином Олегом облаштували сімейний етнографічний музей. Зібрали близько 500 експонатів, каже Олег Пилипець. Серед них – книжки, світлини, предмети побуту. В даній кімнаті музейній зібрані експонати, починаючи десь з 19 століття і до наших часів. Вона поділяється на кілька таких профілів, можна сказати. Деякі експонати зроблені батьковими руками, деякі експонати є, котрі подаровані, деякі експонати, які дійсно там ми побачили і зацікавили, ми їх купили. У музеї є розділ, присвячений Тарасу Шевченку. Тут 186 книжок. Найстаріша – «Кобзар» 1912 року. Поїхав одного разу у Ланівці і зайшов в книгозбірню, і дивлюся, хтось здав Кобзара. Я дивлюся, 1012 рік, унікальне видання і явище, щоб побачити, щоб в книгарні хтось здав. Дивлюся, 2,50 коштує. Боже, я думаю, чи його заховати і не показувати, бо може то випадково. Вона, я питаю, так, 2,50 купляйте. А це кобзар, який був виданий у Канаді 1918 року. У 1938 році цю книжку з Канади привезла бабуся, розповів Іларіон Пилипець. Бабуся до війни переїхала, щоб взяти з собою дочку і сина, тобто маму мого і мого дядька, і завезти. Але війна почалась і на тому закінчилась епопея, і ми залишились всі тут. Але вона з собою перевезла кобзара. Є в колекції найбільший кобзар. Кобзар в нашій колекції має 35 на 26 сантиметрів, був виданий в 64-му році і попав до нас десь в 70-х роках, невідомо, було подаровано кимось батькові. А це колекція мініатюрних книжок. Тут 160 видань. Серед них 20 присвячених Тарасу Шевченку. І ми маємо маленький кобзар 8 на 6 його розмір. Є стереовиданням кобзаря, який був виданий в 1878 році, він був перевиданий в 1991 році. Бачимо, що він читабельний, тобто це є оригінальна книжечка, ще коли сказали захалявна, тому що її захалявою носили. Вартість його 7 карбованців. Світлана Лазорик, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Етнографічний музей створили у 2017 році, розповів Іларіон Пилипець. За його словами, збирає кобзарів з 1946 року. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.